швидкі, влучні та непомітні. Усе це про мобільні вогневі групи, створені на Одещині задля боротьби з ворожими дронами камікадзе. Професійні команди сформовані на базі Національної гвардії України. Кого беруть до їхнього складу та, власне, як відбуваються полювання на безпілотники, бачив Андрій Анастасов, який побував з бійцями на чергуванні. Надійшов визначений сигнал про наближення ворожого безпілотного літального апарату. Зараз ми висуваємося на визначені позиції для того, щоб здійснити знищення даної цілі. А цілі – це зазвичай ворожі дрони камікадзе, відомі в народі як шахеди. Наразі тривога умовна і бійці лише відпрацьовують порядок дій, але полювання на іранські безпілотники відбувається саме так. Спочатку розгортання на місцевості, координати надають сили протиповітряної оборони. Ми отримуємо азімути, це напрямок, з якого найбільш вирогідно буде проліт даного літального апарату. Далі найскладніше – побачити ціль у небі. Якщо це вночі, бійці застосовують тепловізійні приціли. Коли безпілотник зафіксовано, вмикають потужний прожектор, щоб стрільці могли уразити об'єкт. Прорізати темряву такі промені можуть на відстані до 2 кілометрів. І це неабияк допомагає. Тому що всі прекрасно розуміють, що в темну пору доби тяжко роздивитися маленький об'єкт, а якщо він летить на великій висоті чи дуже швидко, то ці рішення треба приймати дуже швидко і буде краще приймати, коли його буде видно. На поготові бійці зі стрілецькою зброєю, але головне озброєння тут – це американський крупнокаліберний кулемет «Браунінг». Його головна перевага, кажуть, – надійність. Дальність прицільна 2 кілометри. Нам цього вистачає, щоб дістати того ж шахіда, ту ж грані, то все. Набої тут трьох типів у нас. Бронебойні, бронебойно-зажигательні і звичайні там трошки є. У коробі 100 патронів. Скорострільність від 485 до 685 пострілів за хвилину. Наразі на Одещині на базі Нацгвардії сформовано вже декілька таких мобільних вогневих груп. Головне їхнє завдання – захист критичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Пересуваються підрозділи на потужних позашляховиках. В місцевості самі бачите, да? Трошки бездоріжжя, особливо коли погода, будемо так би мовити, неблагоприятна. Група може здійснювати завдання як вдень, так і вночі. Тобто група працює цілодобово, знаходиться в постійній бойовій готовності. А до складу груп потрапляють найпідготовленіші військові. Постійно проходять навчання як з бойової підготовки, вогневої підготовки, тактичної підготовки. Бійці постійно вдосконалюють свої професійні навички. І наразі ефективність тільки зростає. І вже є вагомі результати. На рахунку одеських мобільних груп вже багатенько знищених дронів камікадзе. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.